якщо ще покадрувати, то я краще зніму. Поставлюємо. Це тобі ще раз не знаю? Ну, хіба що так. Да. От як захірячити? Це в даному випадку у нас Браунінг М2 2010 року, добра машинка з 12-7 калібра, 99. Вона працює по низькодитячим цілям, працює по піхоті, дуже добре працює по піхоті. Там, якщо ми не знаходимо там ціль, ціль вже десь проскочила або змінила напрямок, ми передвигаємося на другу ціль. Нам, да, нам дають координати, де вони, де були заміщені шахіди, де їх бачили, звідки ля... Вони літають так, як хочуть, на своїх, по своїм координатам, ми знаємо, вони по GPS координатам літають, змінюють напрямок, висоту польоту. До 2 кілометрів, якщо він буде зверху, я його зможу дістати. В мобільних групах гарно тим, що я можу швидко, швидко міняти позицію. То я можу переїхати з одного місця, якщо мені скажуть, що почули десь, можуть його супроводжувати. В подальшому такі мобільні вогневі групи, вони розсереджуються по всій північній операційній зоні з метою прикриття важливих критичних об'єктів енергоструктури, важливих військових об'єктів і цивільних об'єктів. Нехтуємо будь-якою допомогою, в тому числі і та, яка йде від громадських об'єктів. Ми розуміємо, що кожен квадратний метр ми прикрити не зможемо, але ми робимо все для того, щоб підвищити загальну спроможність. Це за допомогою своїх союзників, ворогів України. Справа в тому, що ворог, аналізуючи кожен повітряний удар, він вносить коригування. Той чи інший напрямок змінюється, ті чи інші маршрути. Ми також це аналізуємо і з більшою вірогідністю, де саме буде наступний удар, ми розставляємо свої засоби, в тому числі такі мобільні вогневі групи. Ну і в подальшому, якщо ворог десь міняє маршрут, є 15-20 хвилин, щоб під'їхати ближче до наступного маршруту зальоту авіації. Безпілотна і така ще діла. Нічого. На два. Так. Ще, ні? That's all? Just a bit more, and then we're good. Використовувати кадри з літаком Руслан. Мрії можна? Руслан, я дуже попрошу не використовувати. Зліва направо. Значить, тут. Ой.